благословенный Бог над толпы, ныне повсякчас и на веки вечни. Господеви, помолимся. Я Твоє, Господи Боже, істинний єдинородного Твого Сина і Святого Твого Духа, кладу руку мою на рабу Твою Христину Марію, що сподобалась припівки до святого імені Твого і під покром крил Твої схоронитися, віддали від неї оту давню оману і сповни її вірою в Тебе надією і любов'ю, щоб зрозуміла, що Ти єси єдиний Бог істинний, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос і Святий Дух. Дай їй всіх заповідях Твоїх ходити і вгодне Тобі зберегти, бо якщо вчиниться чоловік живий будівник, напиши її в книзі життя Твого, з'єднай її зі садом насліддя Твого, щоб прославилось імення Твоє святе в ній возлюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа і животворящого Твого Духа. Нехай очі Твої завжди глядять на неї милостиво, а вуха Твої, що почули голос моління її, возвесели її у ділах рук її, щоб ісповілась Тобі, поклоняючись і славлячи величний Всевишнє ім'я Твоє, і воспалила Тебе завжди повсідні життя свого, бо Тебе оспівують усі сили небесні, Твоя є слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві, помолімся. Господи, Савоофе, Боже Ізраїля, Ти зціляєш усяку недугу і всяку неміч, зглянься на рабу Твою, Христину Марію, знайди і викурбуй відчини її, від неї всі діялицькі діяння, забороди нечистим духом і відчини їх, і очисти діло Твоїх рук, і вживши бистро Твоє діяння, скоро спокуши сатану під ногами її, і дай їй перемогу над ними, над його нечистими духами, щоб вона, одержавши милість від Тебе, сподобалося безсмертних і небесних Твоїх тайн, і славу Тобі воссилала, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Сущий владико, Господи, Ти створив чоловіка на образ Твій, на подобу, і дав йому владу на життя вічне, а потім, коли він через гріх відпав, Ти не погордив ним, але через почоловічення Христа Твого спасіння світу встановив, Ти і це Твоє створіння визволив від ворожої неволі, і прийми Твоє пренебесне царство, відкрий її духовні очі, щоб осяяло її світло Євангелія Твого, скрижи життя її ангела світлого, щоб охороняв її перед усякими ворожими підступами, перед зустрічю з лукавим, перед південним вітром і перед лукавими примарами. Вичини з неї всяку лукаву і нечистого духа, що скрився і гнітиться в серці її. Вичини з неї всяку лукаву і нечистого духа, що скрився і гнітиться в серці її. Вичини з неї всяку лукаву і нечистого духа, що скрився і гнітиться в серці її. Духа обману, духа лукавства, духа ідолослужіння і всякого хрестолюбства, духа неправди і усякої нечистоти, що діється з диявольської науки, учини її словесним мовчам святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, дочкою та спадкоємицею царства Твого, що поживши згідно з Твоїми заповідями і зберігши печать непорушну та захоронивши ризу неосквернену, одержала блаженство святих у царстві Твоїм, благодаті і щедротам і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним Ти благословенний єси з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Зараз прошу повернутися до дверей церкви, я вас буду запитувати, ви мені відповідаєте. Чи відрікається сатани і всіх білого, і всіх ангелів його, і всього служіння, і вистині, і грузині його? Відрікається. Чи відрікаєшся сатани і всіх білого, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Відрікаєшся. Прошу повернутися до церкви. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього?
Молимо з вірою і входимо до храму. Вірою в єдиного Бога, помічним для здоров'я, тілесного спасіння і заступництва, бо ти благословляєш і освячуєш усе, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Помазується раба Божа Христіна Марія Єленім радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий ум її на розуміння і прийняття таїнств віри Христової і пізнання істини Його нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Груди. Настілення душі і тіла, щоб вона любила Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю, всіма мислями своїми і ближнього свого, як себе саму, в плечі. Щоб вона сердечно взяла благе ярмо Христове на себе і з насолодою несла тягар Його. І щоб вона ухилялася всіх похотів тілесних. Вуха, на слухання віри і на прийняття голосу Божественного Євангелія нехай буде відкритий слух її. Руки, що підносила руки свої до святині, чинила правду на всякий час і благословила Господа. І ноги, щоб вона ходила слідами заповідей Христових. Так, зараз будемо хрестити. Візьміть її на праву руку і положіть її так. Благословляю Дякую.
хрещається раба Божа Христина Марія, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Витритій голову. Так, накладаємо її зверху. Залишимо, аби потім його залишимо. Обличається раба Божа Христина Марія, вийду правди, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христо, подай Богу світло, ти, що задягаєшся світло на Жерезалю, багато милостиві Христе Боже наш. Прийми оцю горіючу свічку і старайся у всьому житті твоєму просвічувати світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти могла світло вийти на зустріч йому зі всіма святими і війти без оборони у чертог небесної слави Його і царювати з ним у безконечні віки. Амінь. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб їй дав
Христа Бога нашого, помазанням все святого мира, Господеві помолімося. Господи, помилуй, щоб спасенням, страхом, чистоті і правді душу їх зберегти, помазанням все святого мира, Господеві помолімося. Через
Thank you.